Любий Володимире, ласкаво просимо в Берлін. Це сильний сигнал вітати тебе сьогодні в нашій столиці. Протягом півтора року ми багато разів говорили по телефону. Ми також зустрічалися у Києві, в Брюсселі, в Парижі та в Мюнхені. Тут, в Берліні, це наша перша зустріч. І тому я дуже радий, незважаючи на складну ситуацію, яка нас звела докупи. 444 дні триває вже війна Росії проти України. 440 днів українці та українки підставляють чоло цьому брутальному агресору Росії. За це ми висловлюємо вам велику повагу та визнання. Ця жахлива війна має великі геополітичні наслідки, але насамперед вона стосується громадян та громадянок України. Більше мільйона українців та українок, насамперед жінок, дітей, старших людей, знайшли притулок у Німеччині. Ми тут, у Німеччині, наші громадяни, солідарні з громадянами України, з тими людьми, які втекли від брутальної війни. Ця солідарність, вона триває, вона стійка і вона сильна. Тісні стосунки між нашими країнами, вона буде тривати десятиліттями. З огляду на жахливу війну, на те, що відбувається, ми ще тісніше співпрацюємо з вами сьогодні. Ми підтримуємо Україну не лише в гуманітарній сфері, але також в політичній. Підтримуємо фінансово і, звичайно, також надаємо військову допомогу. Я повторював це часто і повторю сьогодні. Ми будемо підтримувати вас так довго, наскільки це буде вам потрібно. З початку війни наші двосторонні стосунки досягли 17 мільярдів євро. Ми хочемо також, щоб ця допомога була продовжена і в майбутньому. Військова допомога. Ми надаємо сучасну зброю, якою ви можете захищатися. Наприклад, це є і танки «Леопард 2А6», «Мардери», системи «Ірісте» і «Патріоти» – це ППО для захисту неба, також гаубиці, також ракетні системи залпового вогню та інше. Ми не зменшуємо обороти. Якраз ми прийняли рішення про новий пакет. Це є 2,7 мільярдів євро. Українські ЗСУ отримують від нас також леопарди, також отримають бронетранспортери і також системи ППО «Айрісті». Ми читаємо жахливі новини, і тому для нас зрозуміло, ті, хто несе відповідальність за цю війну, повинні сісти на лаву підсудних. Жодна країна в світі не має права нападати на іншу країну, не має права вбивати, викрадати дітей. Тому ми спільно, разом з нашими партнерами, виступаємо за те, щоб Росію було притягнуто за відповідальність за ці злочини. Любий Володимире, я дуже радий, що ми разом полетимо до Ахена. Тобі та українському народу там будуть вручати премію Карла Великого. Хто, як не Україна, заслужив в цьому році на цю нагороду? Щиро дякую тобі за твій візит. Дуже дякую, Олафе. Шановний пане канцлере, шановні журналісти, шановні присутні, народи Німеччини. Передусім я хочу дуже тобі подякувати, Олафе, щиро, абсолютно, та усьому німецькому народу за кожне врятоване завдяки вашій підтримці, кожне врятоване життя українців. Я хочу підкреслити, допомога Німеччини – це захист життя. Життя наших людей в містах, життя звичайних людей в селах, всюди, які надійно захищають, зокрема, надане вами ППО. Життя наших воїнів на полі бою, які береже надана вами бронетехніка. Соціальне життя в Україні, яке береже ваша фінансова, дуже важлива підтримка. Україна вміє бути вдячною і завжди буде вдячною вашій країні.
Я вірю, що ось таке ваше лідерство, твоє лідерство, Олафе, та всі Німеччини лідерство у захисті миру здатне зробити світ безпечнішим. Чим більше буде співпраці між нами, саме заради миру, чим більше Німеччина буде лідером у захисті саме миру, тим більше буде стабільності у міжнародних відносинах. Шановні присутні, шановні пані та панове, час для дій саме зараз. Ми всі хочемо, щоб ця війна нарешті закінчилась, але закінчилась справедливим і чесним миром. Україна і вся Європа мають бути вільними. Наша територіальна цілісність і безпека так само, як і територіальна цілісність і безпека усіх народів Європи мають бути гарантовані. Саме зараз час, щоб вже цього року ми визначали завершення цієї війни. Вже цього року ми можемо зробити поразку агресора незворотньою. Я дякую за найбільший безпековий пакет для нас від початку повномасштабного вторгнення Росії обсягом більш 2,7 мільярди євро. Це потужна підтримка. Дуже дякую тобі, Олафе. Це додаткові системи ППО, ракети до них, нові гармати, снаряди, всі деталі. В принципі, канцлер загальні речі сказав. І все, що є в цьому безпековому пакеті, значно посилить наш захист. І саме захист від російського терору. Дякую за це. Німеччина зарезервувала понад 11 мільярдів євро на це і подальші роки для того, щоб продовжувати безпекову підтримку України. Дуже істотною є і участь Німеччини у Європейському фонді миру. Це все прояви сили вашої держави та твердості вашого народу у захисті свободи. Сьогодні за обсягом допомоги Німеччина на другому місці після Сполучених Штатів. Це дуже потужно. Під час зустрічі я поінформував пана канцлера про ситуацію на полі бою, про можливості наших військ повертати свободу і безпеку нашим людям. Українські активні дії на фронті будуть продовжуватись. Обговорили міжнародні заходи, які ми готуємо для реалізації нашої формули миру, для посилення глобальної координації заради стабільності та спокою в міжнародних відносинах. Скоординували наші позиції напередодні саміту Великої Сімки. Звичайно, обговорили рішення, яких ми очікуємо від країн світу, і це питання Євросоюзу і НАТО щодо тієї невизначеності, яка існує поки що. Україна завжди була, є і буде Європою, тож як демократична держава, яка захищає наші спільні цінності кров'ю наших воїнів, ми заслуговуємо бути частиною Європейського євроатлантичного об'єднання. Я вважаю, що ми довели це. Схвалили сьогодні спільну заяву про комплексну взаємодію, яка відображає наш рівень наших відносин, нашої взаємодії. І окремо я хочу подякувати кожній німецькій родині, кожному платнику податків, кожному місту і кожній федеральній землі та усій вашій державі за щиру, абсолютно раціональну підтримку наших людей, які знайшли прихисток в Німеччині, рятуючись від російських ударів по Україні. Рятувати життя – це рятувати світ, і саме ці слова варті того, щоб сказати їх сьогодні, у День Матері. Я вітаю всім днем кожну мати, кожну дитину, кожну родину. Ми вам дуже дякуємо. Слава Україні! Дякую, пане президенте. Ви сказали, Німеччина зараз прийняла рішення про новий історичний пакет, і в цьому пакеті немає винищувачів західного зразка, які Україна вже просить багато місяців. Чого ви очікуєте від Німеччини? Чи очікуєте ви від Німеччини, що Німеччина таки надасть винищувачі, аерофайтери або торнадос? Чи очікуєте ви, що Німеччина як мінімум підтримає зусилля отримати такі винищувачі з Сполучених Штатів Америки? І друге питання, якщо дозволите.
Чи відповідає дійсності повідомлення про те, що ви намагаєтеся, що ви плануєте, так мовити, проникнути на російську територію, щоб мати кращі позиції в війні? Пане канцлер, новий пакет, в ньому є вже то озброєння, яке Німеччина вже надавала Україні. Чи ви готові в майбутньому також надати новішу зброю Україні? Я маю на увазі винищувачі або керовані ракети. Чи ви побоїтеся, що Україна може у крок відповідь напасти на Росію? Дякую вам за запитання. Перш за все, що стосується винищувачів, це я залишив на другу частину нашої зустрічі з паном канцлером. Ми зараз будемо спілкуватись, це непросте питання. Ми зараз працюємо над створенням коаліції винищувачів і частково мої візити столицями Європи спрямовані саме для цього. Я думаю, що у нас буде успіх. Я сьогодні буду звертатись і до німецької сторони, щоб підтримали в цій коаліції Україну. Для нас це дуже важливо скоординувати свої зусилля і мати. Ну, ми не говоримо про перевагу. Сьогодні перевага Росії в небі, в українському небі, але наша задача буде потужна в просторі. Що стосується проникнення, то я вам хочу, я як президент України, коли я хочу кудись приїхати, я приїжджаю офіційно і нікуди не проникаю. Дякую. Ja, schönen Dank für die Frage. Wir haben in der Tat sehr viel geliefert. Так, ми вже дуже багато надали, але зараз про це йдеться. Йдеться зараз про захист Україною, своєї території. І треба забезпечити, щоб змусити Росію відступити, витиснути її з території України. Ми багато вже поставили, що стосується ППО, це сучасна зброя, патріот-системи, також Айрісті, те, що ми даємо Україні, це дуже дієва зброя, також гепарди, також менша озброєння, різні артилерійські системи залпового вогню. Це те, на що ми концентруємося, ми німці. Thank you so much. So I have questions to Ukrainian president and to German chancellor. Володимир Олександрович, ви раніше говорили, що коли стосується українського контрнаступу, треба більше часу і треба відповідно більше зброї. Відповідно, моє до вас питання, після того ми почули кілька оголошень про нові військові пакети. Чи станом на зараз достатньо, чи може Україна рухатися вперед уже зараз із тим, що є? Чи треба ще чекати на поставки? Потрібно ще час і зброя, відповідно. And my question to Chancellor, from two parts, if I may. First question about Ukrainian future membership in NATO. So is Germany ready to provide Ukraine with concrete detailed roadmap, if I may say, for future membership? So sort of plan for further steps. This is my first question. And second question, regarding providing Ukraine with military assistance with the new package, are there any preconditions that Ukraine, for example, cannot hit the targets on Russian territory or without any preconditions? Thank you so much. Me? I will be short, Chancellor. Ще кілька візитів і все. Бажаю успіху. Так, звичайно, наше завдання полягає в тому, допомагати Україні захищатися, оборонятися. Це те, що ми робимо. І Німеччина після Америки є на другому місці серед тих, хто підтримує Україну. І це так і залишиться в майбутньому. Тобто, тому цей пакет зараз є такий великий. Тобто це мільярдна сума, і ми це бачимо. І наш меседж цілком чіткий стосовно України, але також і по відношенню до російського агресора. Ми Україну будемо підтримувати так довго, як це буде потрібно. Ми сподіваємося, що війна швидко закінчиться, тому що вдасться
за допомогою зброї цієї сучасної України привести в такий стан, що вона буде здатна себе захищати. Але ми також готуємося, і наші партнери готуються до того, що ця допомога, ця підтримка буде довготривалою, так довго, як це буде потрібно. Це важлива заява, яку треба зробити. І на цьому ми концентруємося. Україна має захищатися, також йдеться про практичні питання і також про питання, пов'язані з рішеннями Бухаресту. I answered. Christina Dunz, Christina Dunz, мережа Німеччина. Питання до обох, до пана президента і до пана федерального канцлера. Німецько-українські стосунки нібито є певна проблема, тому що партія соціал-демократична мала стосунки з Росією, і всі поставки дуже скрупульозно перевірялися. Ваша сьогоднішня зустріч і цей новий пакет, тобто ці питання, вони зникли, є з вашого боку, пане президент, довіра. І я не зовсім зрозуміла вашу відповідь на питання, чи українські війська можуть стріляти на російську територію. Ви сказали, що ви куди хочете приїхати, ви їдете туди офіційно, так ви сказали. І пане канцлер, якщо це зброя, яка стріляє і на російську територію, ви підтримуєте це також? В Німеччині є також частина людей, яким дуже тяжко відмовитися від своєї близькості до Росії. І серед українських біженців ми знаємо, що люди втрачають друзів. Тобто, чи може бути колись примирення чи замирення, як ви вважаєте? За цілий список ваших запитань, навіть не знаю, з якого питання почати. Ну, напевно, з того, що чи загальмовуються якісь поставки, тощо. Я вважаю, що ми сьогодні знаходимося в війні, і ми дуже вдячні за підтримку Німеччини. І як сказав канцлер, я підтвердив, що Німеччина сьогодні знаходиться на другому місці. Зі свого боку, скажу відверто, ми будемо робити все, щоб вивести Німеччину на перше місце щодо допомоги. А що стосується атак російської території, то ми не атакуємо російську територію. Ми звільняємо нашу законну землю. Ми в цьому не зацікавлені. У нас немає на це часу, у нас немає на це сил і немає на це зайвої зброї. Ми зосередились на підготовці контрнаступальних дій щодо деокупації згідно міжнародному праву, згідно закону, згідно нашої конституції, деокупації суто нашої, української, всім світом визнаної території. Ось і все. Дякую. Schönen Dank. Дякую. Президент відповів, якими є його плани, тому відповіді ви вже отримати. Ми зброю надавали Україні зараз таку, якою вона може себе захищати. Тобто це відповідь на ваше запитання, для того, щоб захищати, мати можливість захищати свою територію і звільняти території, які зайняті. Що стосується поставок і якість цієї зброї, про це вже все відомо. Я хочу просто додати, що є також інші компоненти, які, можливо, не так видимі. Наприклад, ми також вчимо українських солдатів тут. Ось. І як в Німеччині, так і в країнах-сусідах України є хаби, сервісні хаби, які ремонтують різні системи зброї. Можливо, це не є так видимим, але успішний захист також передбачає, що ваша зброя працює, що вона якісна, що її можна швидко відремонтувати. І, наприклад, у Польщі, в Словаччині, в Румунії є такі хаби.
І ми далі будемо працювати в цьому напрямку, щоб ці хаби робили свою роботу. Це також стосується поставок боєприпасів. Це також важливе питання. Я впевнений, що стосунки між Україною та Німеччиною зараз є дуже добрими. Це відображається не лише в наших дружніх стосунках, у співпраці, у відкритості, з якою ми проговорюємо всі питання, але це також відображається в стосунках між нашими країнами, в тому, що Німеччина так сильно підтримує Україну і в військовій сфері, і в інших, і дуже багато громадян нашої країни підтримують це і допомагають більше мільйону українських біженців з України, які є тут у нас у Німеччині. Це не лише справа якихось державних структур, це є наші люди, наші громадяни, які солідарні, які допомагають, які підтримують, які приймають у себе українців та українок. Це вчительки, це є виховательки в садочках, інші ініціативи громадські зсередини суспільства, для інтеграції в професійну сферу тощо. Тому я впевнений, що у Німеччині є чітка, стабільна підтримка цього курсу нашого уряду, підтримки України, що передбачає також, що ми завжди зважуємо те, що ми зважували, чи інколи, можливо, трішки зволікали. Це пов'язано з тим, що в нас трошки інша система, але наша підтримка, вона не міняється, вона стабільна і постійна. Да, чути, да? Олексій Мацука, телеканал Freedom. У мене питання і до пана Зеленського, і до пана Шольца. Власне, Володимир Олександрович, ми знаємо про ініціативи Китаю та Бразилії щодо припинення війни, як вони це самі позиціонують. І вчора ви сказали в інтерв'ю італійцям, що Київ зацікавлений у пропозиціях, що допоможуть встановленню справедливого миру, дослівно так. Чи є такі взагалі пропозиції, про які, ну, ми їх не бачимо як громадськість і медіа на столі, від кого вони поступали? І що означає, власне, поняття справедливого миру для наших партнерів? Чи вони розуміють, що це означає? Чи означає це вступ до НАТО, до ЄС, наприклад, і повернення кордонів 91-го року? І коротке уточнення ще, чи дійсно від успіху контрнаступу буде залежати наступні поставки зброї? І до пана Шольца дуже коротке питання. Ви згадали політичну участь Німеччини у припиненні війни Росії проти України. Власне, чи означає це, що Німеччина буде голосувати за членство України в ЄС? І чи не ви не пропонували сьогодні свої пропозиції, Володимира Олександровича, щодо припинення агресії Росії проти України? Дякую. Дякую. Перш за все, війна відбувається на території нашої держави, і тому базуватися будь-який план щодо миру буде базуватися на пропозиції України. Це наша чітка позиція, це план України. Наша формула миру, яку я представив ще на засіданні двадцятки в Індонезії минулого року. Ми це проговорювали з канцлером, він скаже свою думку з цього, але ми бачимо, мені здається, однакове у нас є бачення. Що стосується інших держав, які хочуть проявляти і вже проявляють ті чи інші ініціативи, нам не потрібно багато різних планів, тому що у нас одна Україна, їх небагато, і війна одна, і вона сута на нашій території. Тому базуватися треба на нашому плані. Ініціативи будь-якої держави ми готові не тільки чути, будь ласка, ми зацікавлені, щоб як можна більше держав брали участь в першому саміті формули миру. Ми зараз працюємо над тим, щоб організувати, щоб знати дату, місце, де це буде проведено, і учасників цього саміту. Там виписані всі кризи і, як ми бачимо, антикризові дії, щоб завершити війну, але тим не менш, ми розуміємо, війна продовжується, якісь речі виникають, щось змінюється. Ми готові до дискусій, до будь-яких пропозицій, але тільки на нашому майданчику. Це що стосується дипломатичного шляху, що стосується шляху на полі бою. Є ризик того, якщо наступальні дії
не дуже вдалі, що буде зменшуватись підтримка, але це суто, мені здається, це не загальна думка. Є деякі держави, напевно, які думають про це, але вони були і не дуже сильними. Мені здається, упродовж всього цього періоду підтримки України. Тим не менше, ми всі віримо в успіх і не думаємо про якісь інші речі. Віримо в успіх, правда на нашій стороні, підтримка на нашій стороні, ми мотивовані. І мені здається, що ми майже готові до цього успіху. Дякую за питання. Дійсно, ми будемо підтримувати Україну, і це постійно про це треба говорити всюди. Україна готова до миру, але Україна цілком зрозуміло, і це цілком оправдано, вимагає, що це не означає якесь замороження війни і диктат з боку Росії. Йдеться про імперіалістичний агресивний напад на українську територію, і тому мир і безпека Європи загрожені. Загрожені, тому що сильніша, могутніша країна нападає на слабшу і просто загарбує її територію. Плани російського президента цілком очевидні. Просто варто почитати його тексти і послухати, що він говорить. Він вважає, що Україна і Білорусь має стати частиною Росії. І напад на Україну – це є частина цієї імперіалістичної концепції. Це світ добре зрозумів. Ми засудили на рівні ООН російську агресію, але також багато держав, які утрималися, які не проголосували, засуджують російську агресію. Вони інколи є сусідами і тому утримуються, інколи вони дуже далеко і бачать наслідки і тому утримуються. Але факт того, що це не працює, не можна насильно змінювати кордони, тут сумнівів немає. Тому, виходячи з пропозиції українського президента, що стосується можливості миру, всі дискусії мають точитися навколо того, що має бути зрозуміло, що є ця можливість, але Росія повинна відвести свої війська. Тому що без цього взагалі немає про що починати говорити. І цей меседж я намагаюся також передати в інших країнах світу, підкреслити, коли спілкуюся з іншими очільниками, тому що це є дуже важливо. І Німеччина, Європа і США відіграють тут першорядну роль. Ми повинні країнам глобального півдня, в Азії, в Африці сказати, немає подвійних стандартів. Проблеми, які є, вони стосуються всіх нас. Сильніша, могутніша країна нападає на слабшу. З цим це може статися з кожним. Ми повинні подбати про те, що буде також з продовольчою сферою. Йдеться про безпеку в цій сфері. Так, є країни, які страждають. Але відповідь в Москві – це те, що ми намагаємося сказати, пояснити. Тому важливо, щоб інші країни також робили зусилля в бік миру. Але вони повинні пам'ятати про це, що без України це неможливо. І насамперед Росія повинна відвести свої війська.